До іншої теми, законопроєкт щодо ринку землі обговорять сьогодні на Погоджувальній раді. Стартує Погоджувальна рада об 11:00. Ну а до цього народні обранці працюватимуть в комітетах. Зокрема, за кілька хвилин стартує засідання комітету із питань економічного розвитку. На цьому засіданні мають розглянути президентський законопроєкт про скасування монополії на виробництво спиртом. За перебігом робочого дня народних депутатів стежить кореспондентка 5-го Ірина Сисак. Вона зараз на зв'язку зі студією і готова нам усі деталі планувати, розповідати. Іриночко, моє вітання, доброго ранку тобі. Отже, що депутати напланували на цей тиждень і що відбулося в комітеті? Доброго ранку тобі, Катя. Новий робочий тиждень у депутатів буде таким же насиченим, як і усі попередні. Хоча слуги народу й обіцяли зменшити турборежим, але депутати все ж продовжують працювати наповну. І сьогодні сесійний тиждень розпочинається засідання комітету з питань економічного розвитку. Розглядатимуть в першу чергу президентський законопроєкт, яким може зникнути монополія на виробництво спирту вже з січня 2020 року. Таким чином президент хоче дозволити іншим ліцензованим виробникам вийти на ринок, адже сьогодні виробництвом спирту займається лише державне підприємство «Укрспирт». Далі роботу Верховної Ради продовжить Погоджувальна Рада, де зберуться представники депутатських фракцій та груп і вже визначиться, і які законотворчі ініціативи і законопроєкти розглядатимуть цього тижня. Знаємо точно, що завтра вже візьмуться за розгляд законопроєкту про ринок землі, який скасовуватиме мораторій на продаж землі вже з наступного року. Таку пропозицію подав уряд. Законопроєкт уже розглянули у комітеті і готові вже обговорити у стінах парламенту. Скажу також, що до урядового законопроєкту подали ще 10 альтернативних, і один з них, останній, який запропонували слуги народу, підтримав аграрний комітет. Також під кінець тижня, як планують у Верховній Раді, розглядатимуть головний документ – це державний бюджет на 2020 рік, на що і скільки коштів буде виділено із державного кошторису, зможемо дізнатися вже під кінець тижня. Також є чимало законопроєктів, які стосуватимуться і автомобільних доріг, і відповідальності за фальсифікацію ліків, і ринку електроенергії. Також цього тижня візьмуться за законопроект про заборону поліетилену. Більш детально про робочий тиждень парламентарів розкажемо вже у наступних випусках. Катя.